Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу ITV об'єктивно про найактуальніші події регіону 14 березня. Сьогодні у випуску. Шестеро учнів 10-ї школи опинилися на лікарняних ліжках. Медики підозрюють харчове отруєння. Продукти та речі першої необхідності отримали від сумчан моряки з Севастополя. Сучасні меблі з Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів подарував Сумський державний університет. За інформацією ITV, сьогодні близько 60 учнів Сумської школи номер 10 не вийшли на навчання. Причина такої неявки невідома. Але встановлено, що шестеро з них потрапили до інфекційного відділення з підозрою на харчове отруєння. У школі знімальній групі ITV не раді. Запевняють, інформація про отруєння учнів не відповідає дійсності. У нас немає ніякого отруєння. Вийдіть, будь ласка, не заважайте нам працювати навчальному процесу. А чому? Ні, так а яке отруєння? Хто вам про це сказав, отруєння? Ну так є чи немає? Немає отруєння. Я не маю права нічого говорити, я не уповноважена особа. А хто ви така взагалі? Заступник директора. А якого звуть? Шановні, вийдіть із приймальні, будь ласка. Втім, на подвір'ї школи стоїть автомобіль Держепідемслужби, а всередині – група людей у білих халатах. Знімальна група нашого каналу вирішує з'ясувати, чим займаються ці фахівці. Але на заваді стають педагоги і охоронець школи. Хто вам не пішов? Андрій, закрити двері. Закрити двері. Андрій. Після роз'яснень норм Кримінального кодексу, які передбачають покарання за перешкоджання журналістській діяльності, до знімальної групи виходить директор школи. Сьогодні школа працює в повному режимі, наповнюваність в класах нормальна. Дійсно, вчора декілька дітей почували себе недобре. На сьогоднішній день ми зараз уточняємо списки дітей. В лікарні я знаю, що вчора було 4 учні. В Сумській дитячій лікарні повідомляють більш точну інформацію. Вчора приблизно з 8 годин вечора стали поступати дітки, учні 10-ї школи, всі дітки перших четвертих класів, дітки всі з різних організованих колективів даної школи, тобто однокласників немає, навіть двох випадків з одного класу немає. В одних була висока лихоманка, багаторазова блювота і рідкий стілець, в одних була температура тіла нормальна, але відмічалась багаторазова блювота, оформлений стілець, у третьої категорії була невисока температура. Стула взагалі не відмічалося, багаторазова блювота. З цієї школи в нас поступило 6 чоловік. Не на камеру лікарі зізнаються, хворих вдома кілька десятків. Мами ж маленьких пацієнтів, що провели тут безсонну ніч, від коментарів утримуються. Натомість журналістами охоче спілкуються діти. Мені давали суп з рибою та яйцем, а на друге – каша з омлетом та ковбасою. Ковбасу мені мама не дозволяє їсти, тому я її не їм. Я не знаю, чим я отруївся, омлетом чи супом. Ну, мені стало дуже погано вдома. Я спочатку блював, а потім в мене був понос, а потім у мене температура піднімається. Мені стає погано дуже. Ми вже поїли там, вже не хочемо, то вчителі все одно нас заставляють уже і говорять, швидко з'їж, бо запишу тобі зауваження. І всі діти повинні все їсти. Батько одного зі школярів обурений тим, що дітей змушують їсти, коли вони не мають на це бажання. Детский организм, он очень хорошо чувствует сам все, да, и вот эта вот проблема, когда заставляют доедать, когда не хочет, да, ребенок есть, над ним стоят и там заплачены деньги, это горит синим пламенем эти деньги, то есть, ну, пускай дети сами, ну, решают, что он хочет есть, а чего не хочет, не надо вот этого насилия. Що ж стало причиною потрапляння дітей на лікарняні ліжка? Медикам ще доведеться з'ясувати. На даний момент попередній діагноз діток стоїть гостра кишкова інфекція під питанням. Поговорити про збудник ще рано. Діти обстежені згідно протоколів надання медичної допомоги. Попередні результати по вірусологічному обстеженню ми будемо знати сьогодні, по бактеріологічному обстеженню через 72 години.
Санепідемстанція проводить дезінфекцію у школі і про результати своїх досліджень обіцяє повідомити у понеділок. Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, АТВ. Продукти та речі першої необхідності отримала підшеф на мерії військово-морська частина у Севастополі. Збирали провіант для моряків небайдужі сумчани та бізнесмени. Тепер для військових, що опинилися в облозі, активісти готують другу партію гуманітарного вантажу. Лише за кілька днів 2 тонни провізії та близько 20 тисяч гривень зібрали мешканці Сум для підшефної мерії військовій частині у Севастополі. Левова частка допомоги від бізнесменів. Не буду говорити, хто це. Ну, не говорили, чтобы мы говорили, не надо им пиара, они никуда не собираются, они просто видели ту ситуацию, которая сложилась, и что действительно надо моряков поддерживать. Допомогти з логістикою маршруту та збором провіанту активісти попросили і міську владу. Олександр прийшов до нас, звернувся за допомогою і буквально, ну, в той же час була дана команда прозвонити і звернутися до підприємств торгівлі, до інших підприємств за допомогою якраз збору допомоги нашим морякам, які зараз знаходяться в Севастополі. Найбільше хвилювалися за те, щоб довести вантаж, тому шукали в Криму небайдужих людей, з якими координували свої дії. Воз запрещен Красному Кресту, і будь-яка допомога запрещена ввозити. Находим пути, связываемся с Майданом. С Майданом ребята, активисты, тоже рискуя своей жизнью, там в Севастополе, хоть их мало, но они занимаются этим. Вантаж вдалося доправити до Севастополя. Вдячні моряки подарували сумчанам прапор військово-морських сил України, який вже сьогодні майорить на площі Незалежності. Тепер активісти формують другий гуманітарний вантаж. Кажуть, якщо ситуація в Криму стабілізується, провізію передадуть місцевим військовим частинам. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. Військовий комісаріат Сум сформував список добровольців з числа місцевих жителів, які на випадок воєнного стану готові стати на захист цілісності України. На даний час 568 сержантів-солдатів записалися, добровільцями прийшли без виклику по повістці, і 180 офіцерів, які прийшли, залишили свої дані, виявили бажання по першому сигналу з військового комісаріату на мобільний телефон або на міський, вони з'являються і готові йти, якщо потрібно буде, на укомплектування команд до військових частин, відповідно до планових завдань, які будуть поставлені. У разі небезпеки на службу викличуть військових, що перебувають в запасі. Це майже 30 тисяч сержантів та 8 тисяч офіцерів. Робота без відкатів, ліквідація конвертаційних центрів та притягнення до відповідальності тих, хто їх утримував. Такі основні завдання для підлеглих зазвучив новий міністр фінансів Олександр Шлапак. В режимі відеоконференції він представив усім регіонам своїх заступників, що очолюватимуть податковий, митний та силовий підрозділи. Скористатися шансом оновити, вірніше, оздоровити фінансову систему країни закликав керівників регіональних служб міністр фінансів. Саме тому, говорить Олександр Шлапак, в міністерстві відтепер немає жодного з тих, хто працював в системі раніше. Замість них – фахівці, що будуть в змозі реалізувати головні завдання. Ліквідація всіх кримінальних схем, які, на жаль, як ракова пухлина, як метастази, покрили сьогодні всі структури міністерства. Будь-який копійчаний відкат по податку на додану вартість, чи це буде в стосуватися автомату, чи без нього – це кримінальна справа. Ліквідація всіх конвертаційних площадок і порушення кримінальних справ проти тих осіб, що забезпечують їх існування. Серед новопризначенців, яким доведеться реалізовувати завдання нової влади, перший заступник міністра – інвестиційний банкір Ігор Білоус, заступник Віталій Науменка, митник з 12-річним стажем та новий очільник силової структури – генерал-полковник Володимир Хоменко. Підхід має бути однаковим для всіх. Якщо у нас буде такий принцип, весь великий, маленький, середній бізнес і так далі буде гарно з нами спілкуватися, буде платити податки, тому що ми всі разом будуємо одну країну. Другий підхід – враховувати реальний стан бізнесу. Реальний стан бізнесу. Деякі бізнеси багато заробляють, деякі бізнеси небагато заробляють. В когось одна маржа, в когось інша маржа. І тут треба буде багато працювати щодо пільг, щодо рентних платежів, щодо оптимізації податків і так далі, тому подібне. Але потрібно включати трохи розум, аналітику і враховувати реальний стан бізнесу.
Третій постулат, який вже сказав Олександр Віталійович, це залучення громадськості для контролю двох вищезазначених принципів. Має головний податківець України і свої погляди на кадрову політику. Обіцяє найближчим часом особисто познайомитися з керівниками, колективами та представниками бізнесу в регіонах. Переконує, тотальної зачистки не буде, але не приховує, ставку робитиме на професіоналів із незаплямованою репутацією. А по нових кандидатурах радиметься з Майданом. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. Податківці Сумщини готові працювати за новими правилами, переконує очільник обласного управління. Олександр Семченко переконує, абсолютних ноу-хаву немає. Однаковий підхід до усіх платників податків, повага і відкритість були і залишатимуться пріоритетами у роботі служби. Та ж сама ситуація по Сумщині. Коли мені кажуть, що там в Харкові чи десь там в Києві платять менше, то мене не цікавить, чи менше, чи більше, мене цікавить відповідність діючого законодавства. Це вже другий принцип, да, який я означав за перший заступник міністра, новопризначений, про те, що треба враховувати особливості бізнесу. Ну, ті, хто співпрацюють з податковими органами, принаймні, знов будуть відповідати тільки за Сумщину, тому що відповідає за Сумщину, то бачили відношення наших співробітників Головного управління Міндоходів. Якщо казати про співпрацю в громадськості, то це дійсно буде співпраця заради інтересів держави і заради інтересів бюджету, а не заради конкретних бізнесових інтересів окремих представників громадськості, керівників тих чи інших органів, ну, громадських організацій та об'єднань. От на це я хочу сподіватися. У Сумах іноземні студенти пограбували жінку, яка поверталась з роботи. Втім, вже за годину по гарячих слідах їх затримали правоохоронці. Близько опівночі молода жінка поверталася з роботи додому. Біля одного з будинків по вулиці Черепіна до неї підскочили двоє молодиків, вдарили по голові, вихопили з рук сумку та кинулися навтьоки. Уговтавшись, потерпіла, викликала міліцію. Нам було викликано на місці патрульний автомобіль, який здійснював патрулювання із потерпілою на борту. Потерпілі пізнали в даних громадян тих людей, що здійснили протиправне по відношенню до них. Даних громадян нами було затримано. Під час затримання вони намагалися вчинити втечу, але одного було затримано між 8 та 10 будинком по вулиці Леваневського, а іншого в квартирі номер 2, будинку 2 по вулиці Леваневського, куди він забіг, тікаючи від погоні. Згодом чоловіки показали місце, куди викинули вкрадену сумку. Сумку вони вибросили там на Черепіна. Ну, сумка моя була перевернута, мої речі вокруг сумки лежали. Карточки вони вибросили з кошелька, взяли кошелек з собою, там колбаса була, чехол від телефону і зарядку вони з собою взяли. Зловмисниками виявилися іноземці, що здобувають освіту в одному з місцевих вишів. Говорять, на пригоди потягнула оковита. Сидіть на чешки, там шашлики жарили, покушали, водку пили. І, коротше, вирішили, ну, пішком прогулятися. Спустився на сторону Черепну. Видів, що там дівчина пішла. І, коротше, я за нею пішов. І забрав сумку і все. І побіжав. Стосовно затриманих, міліція відкрила кримінальне провадження. Підозрюваним загрожує до 6 років позбавлення волі. За інформацією сектору зв'язків з громадськістю УМВС України в Сумській області, АТВ. Сучасні меблі та святковий концерт. Такий подарунок отримав обласний центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів від Сумського державного університету. У рамках акції «До світлого дня світлі вчинки», що стартувала 1 лютого у закладі, виш першим протягнув руку допомоги. Поблагодарю, пожелаю успіхів. Ми дуже благодарні за теплий прийом, за велике серце, за світлу голову. Спасибо, спасибо. Сильні руки, за которыми комфортно как молодежи, так и уже и нашему коллективу. Від сьогодні тут панує атмосфера домашнього затишку. Усе завдяки новеньким меблям. Їх виготовили в СумДУ за ескізами Центру реабілітації дітей-інвалідів. Тепер саме ця кімната – улюблене місце відпочинку малечі. Мебель дуже красива, ярка. Вот. Ми дуже благодарні всім, хто допомагає нашим діткам. Вот. Вони сюди сходять з великим удовольствием. І дуже благодарні всім безразличним добрим людям, що тепер у наших дітей є така нужна мебель.
какая-то стала комната большая. Меня, когда пришел сын увидел эту мебель первый раз, когда мы пришли утром, он говорит, мама, ого! Я зашла, действительно, ого, потому что комната стала больше, пространнее. Конечно, радость, а радость наших детей – это наша, в первую очередь, наша радость. Соціальна відповідальність для СумДУ – добра традиція. Яскравий доказ тому – відкриття сучасного профілакторію та програми, що реалізуються у виші. Університет дружній до сім'ї – студентський лелека. Втім, тут звикли турбуватися не лише про студентів. У нас є собственне производство, наш університет повністю сам для себе робить всю аудиторну мебель, офісну і так далі, і так далі. І тому ми мгновенно прийняли рішення, от сьогодні от передаємо удар вот этим прекрасным, чудесным детям вот эту мебель. И будем продолжать шефствовать, и наши вот студенты, ребята, чтобы всегда светилась улыбка, чтобы здесь были хорошие условия. За тим, аби малеча не нудьгувала, сьогодні уважно стежать волонтери. Знаєте, діти дуже люблять, коли їм приділяють увагу. Саме навіть, напевно, не концерти, які ми їм робимо, а після кожного концерту ми з ними граємося, проводимо дискотеки святкові. Це, напевно, приносить їм дуже таку велику радість, тому що такі діти люблять, коли на них звертають увагу, коли з ними спілкуються, щоб вони відчули себе важливими. Їм не шкода витрачати власний час і сили на добрі справи. Волонтерський рух вишу об'єднує близько сотні студентів, які регулярно відвідують інтернатні заклади області. Я очень рад быть здесь сегодня, особенно потому что здесь есть специальные дети. Я стал волонтером здесь, потому что в стране моей уже я был волонтером, но здесь можно сказать, что это просто обычная привычка. Наступного разу святковий концерт та частку своєї душі волонтери даруватимуть літнім людям. Вже за 2 тижні студенти СумДУ приїдуть в гості до геріатричного пансіонату. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Розробка брендбуку та медіа-стратегії міста, підтримка спорту і молодіжних проєктів. Про плани муніципальної галереї на 2014 рік розповіла нова очільниця комунальної установи Марина Карпіщенко. Те, що було розпочато попередниками, буде продовжено. Усе заради однієї мети. Цілею агенції було, є, і я думаю, що буде продвіження міста Суми. Реалізується ця ціль з допомогою нескольких задач, з допомогою нескольких направлень. Це соціально-культурні проєкти, це брендинг міста і, власне, галерея, в якій ми зараз знаходимося, виставочна діяльність. Цілі ті самі, а от акценти різні. У діяльність комунальної установи планують внести деякі корективи. Я не думаю, що реформи будуть якісь там прям зовсім кардинальні, але те, що ми становимося більш відкритими і направленими на молодіж, це точно. На підтвердження цього вже у квітні в галереї пройдуть дні українського молодіжного кіно. Для тих, кого більше цікавить економіка, влаштують бізнес-семінари. Директор галереї також обіцяє підтримку спорту як одному з пріоритетних напрямків. Матиме розвиток і мистецтво стріт-арту. Прикрасити місто готовий Єгор Авдєєнко, вже відомий сумчанам як автор «Джоконди». Втім, таку можливість отримає не лише він. Якщо є бажаючі, то буде об'явлений конкурс, і ми будемо розглядати варіанти співпраці з іншими талантливими молодими художниками. І з іншої сторони, якщо мене услышать ті люди, у яких є стіни, на яких це можна все розміщати, ми теж готові до співпраці. Давайте робити наш міст красивіше. З приводу виставок, то їх у 2014-му обіцяють не менше 30. В отличие от прошлого года, в галерее планируется немного более работ художников из других регионов, однако вот та традиционная пропорция местной и иногородней будет соблюдена. Также галерея будет знакомить и сотрудничать с галереями из других регионов Украины, в частности, это Киев, это Кировоград, возможно, Одесса, сейчас ведутся переговоры, опять же, польские и немецкие города. Словом, на сумчан чекає насичене культурними подіями життя. Слідкувати за анонсами можна буде на оновленому сайті агенції. Його модернізація у планах на найближчі місяці, як і серія презентаційних роликів про Суми. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті каналу www.sumy.ua. Далі для вас корисна та цікава інформація. Залишайтесь на АТВ.